Друзі, доброго дня. Володимир Сергієнко, команда Донмет. Пальник серії Мікро. В даному випадку це для ювелір, ми його називаємо, для ювелірних робіт. Це четвертий номер наконечника. Як його запалити? Запалити доволі важко. Отак на повітрі взагалі не запалиш. Тому, що я раджу, мати в фітильок і спочатку відкриваєте трошки пропану. Що таке трошки? Це що вийшло? Отакий каганець. Отак. Потім підносите його до щось негорючого, або кирпич, або метал, і додаєте кисню. Обережно додаєте кисню. Все. І ви отримали то полум'я, робоче полум'я, яким можна нагріти якусь маленьку деталь. У даному випадку це трубка латунна. Ось. Але для ювелірних робіт, для того, щоб підпаяти або дужку на окулярах, або ланцюжок, сріблий, там, золотий і таке інше. Ось він. Температура наприкінці, да, тут 2500 градусів, велика температура, але так як маленький, ви можете зробити маленьку роботу якусь, ювелірну, тонку роботу. Ось так він горить, бачите? Комусь це потрібно. Комусь це потрібно. Дякую за увагу, друзі. Так запалюється пальник мікро.